Тепла атмосфера навіть у холодні дні. Суботні концерти у ротонді традиційно збирають людей похилого віку, молодь і навіть дітей. Чарівні пісні дарують по-справжньому святковий настрій. Красне впечатлення. Дуже красиво, дуже подобається. Музика прекрасна, солісти красиво поють. Стоїш і наслаждаєшся. Завжди подобається, завжди ми приходимо, слухаємо. Завжди, навіть аж тепліше становиться. Все, що устраюється концерти для людей, це взагалі прекрасно. Люди приходят, отдыхают душой, телом, да. Создают хорошее настроение, и все довольны. Впечатления незабываемые. Мы посмотрели по телевизору, какие положительные эмоции у людей. И мы тоже решили с дочкой, с внучкой приехать, зарядиться бодростью и получить море положительных эмоций. Спасибо огромное Сергею Васильевичу Кивалову за такое мероприятие, которое действительно объединяет город. Ініціатор проведення концертів у самому серці Одеси – почесний громадянин міста, народний депутат Сергій Ківалов. Він переконаний, що такі заходи не лише несуть у собі важливе соціальне значення, а ще яскраво підтверджують той факт, що Одеса – це культурна столиця України. Ми любимо свій город. І ця любов передається от такими праздничними концертами, які ми проводимо кожну суботу. Несмотря на те, що вже поздня осінь, вже вечора становиться значительно холоднее. Все одно смотрите, сколько студентов здесь, сколько приходит жителей нашего города. Завітав на концерти американський адвокат Реймонд Карпентнер. Він приїхав до Одеси, щоб викласти в юракадемії курс корпоративного права. Вдень американця приємно здивував високий рівень підготовки студентів вишу, а вже ввечері просто вразило їхнє нове амплуа. The singers are good enough to be professional. Even though they're amateur student singers, they're very good. The audience loves them because I see everybody dancing. So I think it's very good of the school to connect with the community in this way and bringing them out here to connect with their community. So good. Лектор зі Сполучених Штатів Америки також поділився своїми враженнями і від самого університету. Facilities are great. The classrooms are great. The computer equipment probably needs to be upgraded, but you'll get there with that. But I think everything else is good for the learning environment. You have good equipment, good professors, and that makes for a good learning environment. Зазначимо, що традиційні концерти у ротонді за участю студентів Одеської юракадемії та Міжнародного гуманітарного університету тривають вже понад 5 років. Для багатьох виконавців виступи на сцені у міському саду дали путівку у життя. Так, випускник юракадемії Ігор Онищенко сьогодні – соліст Венської опери. І ще дуже багато талантів мали змогу по-справжньому проявити себе саме тут. А отже, гарні традиції продовжуватимуться і надалі.